На пункт зв'язку 5-ї державної пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення про пожежу на 4-му поверсі гуртожитку Подільського державного аграрно-технічного університету. На пожежу направлено 3 автоцистерни 5-ї та 6-ї державної пожежно-рятувальної частини, а також автодрабину та служби взаємодії міста. Гасіння пожежі ускладнювало сильне задимлення. Всі сили і засоби направлено на рятування та евакуацію людей. Загалом на пожежі було врятовано 49 та евакуйовано 249 осіб.